Безпосередньо на лінії фронту сьогодні був Борис Сачалко. Під обстрілами щастя він пробув цілий день. На жаль, через постійний вогонь встановити з Борею відеозв'язок ми не змогли, лише телефони. Тож, Борю, привіт. Що відбувалося сьогодні у щасті? І скажи, ти вже в безпеці? Дякую, Олю. Зараз у нас все добре. Із зони вогню ми вискочили. Ми дійсно були в щасті, пробули там півдня, але знімали хвилин за 20-30, ще не більше. Інший час ховалися просто по під'їздах, бо місто щохвилини накриває артилерія. Руйнування величезні. Сьогодні вночі терористи влучили ще в кілька будинків. Минулося без смертей, пошкоджено близько 30 квартир. А коли в перерві між обстрілами ми поспіхом покидали дуже селище, бачили ще кілька нових пожеж, але то були не житлові приміщення. Надзвичайно складний стан по всій Луганській лінії фронту. Ми дуже хотіли потрапити сьогодні до селища Кримського, однак там теж почався потужний обстріл градами, який триває і досі. Детальніше про ситуацію на північному фронті Донбасу, а також про настрій людей на передовій дивіться вже о 22:00 у моєму матеріалі. Студія. Дякую, Борю. Тримайся там. Це був Борис Сачалко телефоном, який провів день під обстрілами у щасті. Його матеріал вже у наступному випуску «Вікон» о 22:00.